Лікарні, школи та дитсадки Львова почали отримувати тепло більше тижня тому. Втім, досі не у всіх закладах батареї теплі. Декілька навчальних закладів залишаються без опалення. Серед них – один із міських ліцеїв. Через військовий стан у навчальний заклад стороннім не можна, тому зі школярами спілкуємося біля входу. Діти розповідають, у класах справді холодно. Деколи сидимо в куртках. На уроці? Так. Деколи просили. Але кому було холодно і не казали, ті казали, то йшли вдівати куртки. Директорка ліцею підтверджує, у класах дійсно прохолодно. Усе через те, що навчальний заклад під'єднаний до загального трубопроводу, який подає гарячу воду до багатоповерхівок. Не можна було включити лише на нашу школу, бо є дуже потужні насоси, і не можна було окремо підключити школу, не підключаючи будинки, які знаходяться в нас. Попри анонсоване тепло у квартирах львів'ян, досі холодні батареї. У помешканні Лілії 16 градусів. Діткам нормально. У них обмін енергії швидше, і вона навіть боса буває ходить вдома. І нормально. А я в теплих носках ходжу. Холодні батареї і у квартирі переселенки із Харкова Ольги. Та жінка не скаржиться. Ми підігріваємося, у нас є обігрівач, тому і живемо. Так. Як буде, так буде. Ще не мороз, є ще час. Очікуємо, так. Ольга із двома дітьми у Львів переїхала декілька місяців тому. Сьогодні у неї гостює її мама. Лариса Петрівна розповідає, готові до будь-яких умов. Головне, аби без росіян на українській землі. Як кажуть у нас дівчатка, з тими, що я працюю в Харкові, вони ми будемо спати в фуфайках. Ми будемо кусочок хлібця з водичкою пити, тільки щоб була у наша та сама. Він закінчилася війна і все. Тобто тільки щоб наша була перемога. У Львівгазі є пояснення холодним батареям. Кажуть, не встигають розпломбовувати лічильники у котельнях. Ми в день робимо 30-40 включень в день. Я вам назвав цифру, що у бюджетних установах є тільки порядка 600 точок. Як тільки опалювальний сезон почався, ми зразу розпочали цю роботу. Вам бракує працівників, щоб це зробити швидше? І працівників бракує також. Газовики обіцяють, скоро тепло буде у всіх школах та дитсадках. А до кінця тижня потеплішає і в помешканнях львів'ян. Блакитного палива для опалювального сезону не бракує. Його вдалося зекономити завдяки аномально теплій погоді. А ще заощадили 19 мільйонів гривень після заміни насосів у львівських котельнях. Це ємністні баки. Ємністні баки, їх 4 штуки, об'ємом 2 куби кожний, для нагріву гарячої води. Раніше воду у кранах львів'ян нагрівали газові котли. Тепер цей газ використають для опалення квартир. Ефект економічний є в тому, що ми споживаємо від того тільки електроенергію. А коли працює котел, ми споживаємо і електроенергію, і також газ спалюємо. І як проводили аналіз роботи, то є економія в коштах. Через останні ракетні удари по об'єктах критичної інфраструктури регіону ситуація із електропостачанням погіршилась в рази, кажуть комунальники. Бо ж немає світла, немає централізованого опалення. Воду ж до перших поверхів багатоквартирних будинків подають завдяки резервному живленню. Якщо ми говоримо про водопостачання, то станом на сьогоднішній день також встановлені відповідні дизель-генератори, які надають воду по певних напрямках для міста. Міський голова Львова попередив жителів міста, ситуація із світлом може бути вкрай критична. Ми можемо з вами опинитися в ситуації, коли світла і тепла може не бути не один чи два дні, а може не бути тиждень, може два тижні. До цього треба готуватися. Я хочу подякувати сьогодні всім мешканцям, які в своїх будинках вибудовують в укриттях пункти обігріву. Ситуація може бути надзвичайно складною. Найголовніше завдання – забезпечити резервним світлом і теплом медзаклади, наголосив міський голова, аби в будь-яку мить медики могли надати невідкладну допомогу пацієнтам. У Львові закуповують твердопаливні котли. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.